Ну, коротше, вихідний у нас класний, тепленько. Але я навіть курточку зняла, бо не те саме, нереально в курточці жарко. Вихідний удався. І немає цього, не цього й то, не цього й це, не цього й то, не цього й це. Вообще нормально все. Да. Коротше, ляпота у нас. Зараз підемо в гамазін. Купимо те, що треба. Санючок хоче щось там приготувати цікаве. В інтернеті якийсь видивився рецепт. Дієти нашої немає. В Польщу спетляла вместе з надзирателем. Так що можемо кушати, що хотім. Да. Ні в чому собі не відказувати. Коротше, поживемо хоч як люди. Покажи, покажи, Ваня, будь ласка. Що ти купив собі? Собі цепочку. Золоту, да? Угу. Куди ти тепер будеш з нею ходити? В школу. Мурчать все, навчись. От так от. До відзення. По городу Одесі. На чорному мерседесі. Ви там помістилися? Ще раз так бахнеш. О. Ну, зараз слово до ля-ля-ля. А в мерседесі тепло і уютно. А ну-ка, розкажіть, мерседес якого года? Ви по-багатому у нас живете, да? Ну да, тут і музичка є. І все їде. Що-що? Даже їде, представляєте? Що в тебе, Наташка теж балакає, да? А на якому язикі твоя Наташка балакає? Українською. А наша Наташка со Славою вже не балакає. Вона його вирілась на мене, що я вічно чмирю. В общем, ну Слава, ноги есть для поставить в мерсі 10. Вот так. Так вот. Що? Да. Представляєш? Через 200 метрів? Добре. Що нравиться в Польщі? Фабрики. Рабочая зона практически везде и всюду. То есть ты приезжаешь сегодня в Польшу, завтра ты можешь уже свободно выходить на работу. И там, где работать, по сути, там и жить. Ну, есть ну такие. Да, выдаются. Або десь не поруч снимать хостел. Ну, там, если там. Вы, конечно, человек не семейный, то вам могут предоставить жилье. А если семья, то лучше, конечно. Ось вагончики, где люди живут, да. тут же роблять. Тут же ж і живуть. Тобто все максимально зручно і економно. Ти не тратиш ні на проїзди, ні на що, не платиш за жилье, ти просто приїхав і заробив гроші. І все, їде мій Гелендваген на встречу, помахайте йому привіт. Привіт. Помахав тільки Ваня, бо у Вані цепка вже під гелік є. Ага. Золотая. Ой, як хорошо в машинці. Та я не знаю, от іменно, куди воно мене веде. Ми ж по-багатому. На мерседесах по безплатних дорогах їздить. Я оце не поняла. І оце, що дуже багато, бачите, територія дозволяє ось всі комплекси тут в кучі. Мерлени, шмерлени, тут такі названня, що половину я із них і не знаю. Ага. Ти сюди тако приїхав, за день тут не обійдеш. Пепко, шмепко. Це Росман. Щось по типу наших аутлетів, да? Тільки тут вони, ну і багато такого, що ділося. Да. Галерею, ну як би нас називається, галерею. Вона кичені туди веде. Ну то вже їдь куди веде. Так. А що ти, ну якби ти на першому... А це що? Це якийсь цирк? Ні, ну теж якась виробництво. А, ну просто воно так зроблено. Під... Може автобуси ремонтують, нові трактори, все таке. В общем, фабрика на фабрике, робочі зони. Практически везде. Гуртовні, базари, супермаркети. Макдональдс так вообще просто. Їдемо прямо, наверное, щоб нас не вивели на плату. А ти ж помниш, як ти їхав сюди? Точно так же їхати і обратно. Зараз став тобі закрив. Справа немає. Даже вороны летают.
якась овочна база і цвіточки, да. Це тут що-то, якась строїтельна плата. А, ну так, да, дома строяться взагалі як пірамідки, тільки раз-раз-раз і все застройка. Це буде Шкода новий цей, автосалон. Угу. Автосалонів теж куча. І площадка їх. Шкода. Ми сюди не їхали, так? Ні, Саш, ну ти ще на кольці не туди поїхав, ти зразу звернув не туди. Мені показує назад розвертатися, їдемо прямо вже. Ну а чого, ти куди ти будеш їхати прямо, Саш? Ти їдеш геть в другу сторону, возьми. Да? Їдь, куди тобі показує, а не куди ти хочеш. Треба було вбивати до п'єву. А, точно. Так можеш встановитися і... А я опаляний зразу. Ну, воно тебе особи води на очі. Встановись. А от вам польські горіки. Да. А літом, коли вони встигають прибирати в них, ну вони і зараз тут. Ні, ну ти знаєш, акуратно, красиво в Польщі. Мені Польща завжди нравилася. Авто... Шо-шо? Шиби. Автошиби, стекла. Давайте вам трошки польську природу покажемо. Вот это, если б ще не дощ, да, Яна? Ну, дожди тут йдуть практично... Каждый день. Да. Каждый божий день. Каждый божий день, вот вам. Ваня не дасть соврать. А вообще дороги, вот, трасы, все более-менее. Не Звіцара, не Швейцарія, звісно, ну. І не Німеччина. Це нам, я нам треба за тим бусом, так? Да? Ну, дивись, куди тобі показує. Я куди знаю. Тобі показує сюди за бусом. Гастроном. Ні, Касторама. Касторама. От балакать можу, читати. Макдональдс тільки можу. Аутлет. Лазенки. А, тут навіть у вас і ті самі продаються для... А, лазенка – це ж ванна. Ванна кімната, типу. Це нас вивело на платну трасу чи ні? Так що ми по багатому, по платній дорогі зараз проїдемо. Аптека. Ні, тепер з води сплатно. З води сас? Так. Це ж ми п'ять мимо ринка, типу, проїжджаємо, да. Тут, де ми це були. Мені кажеться, що в комплекті з твоєю зимньою резиною, я можу ошибатися. Мені кажеться, що ще якийсь задній почепник підвела. Ти думаєш? Ну, може цей. Ну, я хай не поїду, хай скохай. Ну, так, да, якщо будеш десь піднімати, хай крутане послухає. Бо таке він робить, знаєш, як, ну... Резина, вона має свій такий, знаєш, шелест, шум просто. А це якесь таке, як утопі. От это, вот это підвивання, Слава, в моїй машині теж є, і ми до сих пор не определили, що воно потім. Ні, определили. Що... Просто ми коли в тебе пластмасову резину зняли і поставили нормально, він став набагато тихіше, але ж підшипник ми ж тобі так і не поміняли, він так і лежить у мене на роботі. А, ну так. Да. Ну, я думаю, що ми скоріше поміняємо машину, ніж підшипник, так що чого нам переживати. Да? А ви тут, Ліля, теж хочете поміняти машину? Ну, Яна, ми ж тепер живемо по-багатому, що нам тепер? Ми ці донатимо, а нові будемо. Так, так, так. Ми задонатимо наші старі автомобілі, покупляємо нові і заживемо новою життю. Але шукаємо тільки сонячного. Узнаємо фабрику? Роше. Совєтської качості. Плюсики. Це м'ятні? Так, да, так. Да. Батончик чи ні? Ні, то мені показалось.
аж в роті так. В общем, дівчина, яка продала нам цю рибу, якщо ти будеш дивитися цей YouTube, колись тобі попадеться, де ми її купили. В общем, тобі такий привіт огромний від мене і подяка. Як я цієї риби хотів, ви навіть не представляєте, наскільки вона вкусна. Не треба казати, та там вона продається. Ніде, такої вкусної не продається ніде. І вона була остання, да, ми забрали? Останню рибинку забрали. От йомаю, да. Я б зараз би вернувся, забрав би ще чужу неї. А сало це теж було українське? Ні, це польське. Ні, чи польське? Польське? Да, я спочатку кусочок сала. А я любив цю рибу. Дуже сильно. І салани? Воно нехай папа тобі почистить. Слава. Це тема. Це суші. Поняли, треба заматувати в сало суші. Рибу. Ну, я не знаю. Бачите, у нас сало з м'ясом постійно, а от іменно підсоленого олею, я не знаю, це таке, щоб перетопити, наверное, таке було, да, зірнуска в росте. Прям тає, як масло в роті. Вообще. Байкер ти! Чим не нагазували? Ти йому даєш заправку? Дай я заправлю, бо бензин закончив. О! Будуть вуха, як у мамонта, наверное. Короче, Наталка, смотри, спеціально для тебе. Дивись, яка Яна хозяйка поставила воду на пельмені. Пельменів наліпила. Ось. Дивись, ось огля скільки. Хто да. Це в два етажа їх складує? А, це такий пельмень. Це я ошиблась. Диви. Диви. Раз. Диви. Два, ще й будуть з творогом. О, бачиш? Раз, три. Славуня тобі привіт передає. Все під чутким Яниним руководством. Так що Яна у нас все на фабриці пельменей. Хазяїн! Хазяїн! А, це ти хазяїн? Ну, а хто? Хазяїн. Не хто? Це тут Ліля гукає. Да? Да. Попробуй пельмені. Ми тобі оставимо уборку. Я передала свою зиму. Да. Тільки багато. Да, да. Багато? Штук 8 пельменів, може й 9. Я що-то вже сусюту збилася. Ну, короче. Тільки быстренько закривай. А ти ще з уксусом? Ну, сьогодні хвилі поспокійніші будуть, звичайно. Класно сьогодні, звісно. Тиша, спокій. Море хвилюється. Ніхто не каже, давай бігом додому пора, бо парковку займуть. А так на автобусі приїхали, погуляли, походили скільки захотіли. І додому. Санечок? Ага. От так от. Так, ну що, повернулись ми додому. Купили ось сирочок, масялка, кефірчик, мука у нас, воно, яєчка. Що ти, Саньок, будеш готувати? Хачапурі на сковорідці. О, от так от. А на вечерю у нас буде жарена бульба з м'ясом. Слава Богу, не салат з яйцями. О, так що, от так от. Це ми вам знімаємо початок, ну а потім уже, як завжди, кінцевий результат. Так, ну що ж, хачапурі на сковорідці від Санечка готово. Ось мега сирний. А в мене обичний. Да, з кавусею, вони у Сані. Ех, ну що ж, будемо дегустувати. Мега сирний хачапурі, сирочок гащаниця, пісня, вкуснятина. Оце я розумію обід. Ну що, всім смачного, пока.